Вітання усім телеглядачам! Сьогодні поговоримо про новини Бродівської та Лопатницької громад. 3 листопада свій ювілей, 10-ту річницю заснування, відзначає Центр надання адміністративних послуг у Бродах. Це було десятиліття змін та реформ, десятиліття поступу вперед та наближення адміністративних послуг до мешканців кожного населеного пункту. Бродівський ЦНАП незмінно займає високі місця у всеукраїнських рейтингах від Мінцифри, а працівники постійно навчаються та вдосконалюються, щоб кожний, хто звертається, міг отримати послугу легко та швидко. 4 листопада на базі Лопатинського ліцею відбувся другий етап Всеукраїнської олімпіади з математики. В олімпіаді взяли участь 29 учнів закладів загальної середньої освіти Лопатинської територіальної громади. Незважаючи на те, що була повітряна тривога, всі учні змогли проявити свої можливості написати завдання, які були їм роздані. І вже наступного дня, 5 листопада, на базі Лопатинського ліцею відбувся другий етап Всеукраїнської олімпіади з англійської мови. В олімпіаді взяли участь 18 школярів 9-11 класів Лопатинської селищної територіальної громади. Плюс 1 гектар лісу в Бродівській громаді. Представники Бродівської міської ради та ДП «Ліси України» філії «Бродівське лісове господарство» спільно попрацювали на відновлення лісу. На ділянці в 1 гектар у Берлинському лісництві садили молоді деревця за змішаною схемою. 8 рядів саджанців сосни звичайної перемежовуються з 2 рядами дуба. Як зазначають лісівники, на ріст дерев впливає дуже багато чинників, отож через 2 роки дуби можуть вирости на пів метра, або навпаки, рости дуже повільно і зробити стрибок росту аж через довгі роки. Акції з насадження лісу Бродівська міська рада спільно з лісгоспом проводить вже багато років поспіль. Щоразу нові ділянки. Щороку молодих насаджень стає більше. Ці посадки стануть справжніми лісами через багато років. Вони будуть природнім багатством для наших нащадків. Ще одна нагорода знайшла свого героя. У селищі Лопатин орден за мужність 3-го ступеня передали сім'ї загиблого бійця бойової роти 710-ї бригади охорони Держспецтрансслужби, яка виконує задачі в зоні бойових дій. Дружина стрільця, помічника-гранатометника Василя Гулавського Ольга отримала відзнаку з рук голови Лопатинської територіальної громади Олега Микитина під час сесії селищної ради. І це всі новини станом на сьогодні. Побачимось уже завтра. До нових зустрічей!